Минула доба була в зоні АТО відносно спокійною. Окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. Міномети застосували лише на Луганщині. По українських позиціях в районі Кримського випустили 6 мін 82-го калібру. Втрат серед українських бійців немає. В штабі кажуть, що майже після кожного ворожого обстрілу військові відкривали вогонь у відповідь.